Українські вірші на площі Перемоги. Понад 300 учнів Сєвєродонецької 6-ї школи напередодні Дня української писемності та мови провели флешмоб «З Україною в серці». Захід розпочали танцем. Я на світі крама, я ще не мила нам. Чисті вали лісі, гори, всього в нас стає. Далі ведучі читали, а школярі слідом повторювали вірш «Українська рідна мова», автором якого є вчителька з Вінниці. У тобі глибинь кринична, ти близька для нас і звична. І весела, і завзята, і дотепна, і крилата. До флешмобу приєднався і заступник міністра культури України Юрій Рибачук. Мова – державна перлина. Нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову як матір любіть. Усіх учасників акції нагородили грамотами. Я Трибий клас нагороджується подякою школа номер 6, класний керівник Тетяна Сауленко. Мені дуже сподобалось, що ми святкуємо свято нашої рідної мови. Я тільки розпочинаю вчити нашу рідну мову та дуже хочу вільно розмовляти нею. Головне, щоб люди якось розуміли, що українська мова – це наша рідна мова і що її треба поважати і говорити її. Українська мова – це свята мова, вона найкраща, і ми повинні пишатися її. Розпочинати вивчати нашу українську мову з дитячого садочку. З материнським молоком ми повинні впитувати нашу українську мову.